Магазин «Амстор». Буквально за минулу неділю з'явилися ці всі рекламні вивіски. Ні одна з них не була погоджена в нашому управлінні. Вся реклама незаконна. Ну, звісно ж, викликали керівництво, приїжджали керівництво з Дніпропетровська. Ми з ними провели розмову, пояснили, як це має бути, з ким треба погоджувати і які подальші дії потрібно проводити.